Знову вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Пожежа на 4-му поверсі у квартирі багатоповерхівки в селищі міського типу Заводське Чортківського району сталася сьогодні о 4-й годині. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Іськів. За його словами, під час гасіння пожежі врятували 5 людей. Власниці квартири, у якій трапилася пожежа, 76 років. Вогонь знищив речі домашнього вжитку і меблі на площі 20 метрів квадратних. Як повідомив Євген Іськів, причини і матеріальні збитки пожежі встановлюють. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 18 березня. Особам, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 25 березня. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, для реєстрації потрібні реєстраційна карта, копія паспорта, або якщо він відсутній, свідоцтво про народження, а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестату про повну загальну середню освіту, зауважує Юрій Шайнюк. Реєстрація проходитиме на спеціальному сервісі «Зареєструватися» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Дуже важливо таких кілька кроків, і один з них – це визначитися з переліком предметів, які буде обирати кожен учасник. Адже тут треба врахувати і перелік предметів для державної підсумкової атестації в школі. І тут же ж має бути в тому переліку і вступні іспити до вищого навчального закладу. А всього можна зареєструвати лише максимум 4 предмети. І другий такий крок дуже важливий – це вибрати категорію зареєстрованого учасника. Якщо ви випускник цьогорічний, завершуєте повну загальну середню освіту в цьому році, то ваша категорія – випускник закладів загальної середньої освіти. Для цьогорічних студентів та учнів професійно-технічних навчальних закладів категорія учень-слухач закладу професійної освіти. І якщо студент коледжу, то його категорія – студент закладу вищої освіти. Якщо особа вже має атестат, то вона вибирає категорію випускник минулих років. Зазначу, особи, які хочуть взяти участь в основній сесії ЗНО, можуть зареєструватися за допомогою педагогів у їхньому навчальному закладі, каже Юрій Шайнюк. За його словами, основна сесія ЗНО розпочнеться 21 травня тестуванням з математики і завершиться 13 червня тестуванням з хімії. Очікують, що на основну сесію тестування цьогоріч на Тернопільщині зареєструється понад 10 тисяч осіб. Підняття рівня води у Дністрі на ділянці Галич-Заліщики очікують сьогодні та завтра через потепління на Тернопільщині. Про це розповіла синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. За її словами, виходу води на заплаву не прогнозують. Сьогодні на дорогах буде ожеледиця, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря коливатиметься від 4 морозу до 3 градусів тепла, каже Оксана Озимків. І далі про відключення електроенергії у населених пунктах Тернопільщини. Сьогодні у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання через проведення ремонтних робіт. Зокрема, з 8 до 17 години у Давидківцях Чортківського району, з 9 до 13 години у Тернополі на вулиці Миколинецька, 31, на вулиці Пулюя, на вулиці Нова, Новосонячна, будинки від 1 до 29 і на вулиці Глибока, будинки від 27 до 44. З 9 до 16 години у Бариші Бучацького району, з 9 до 17 години у селі Волля Чорнокінецька Чортківського району, у Суражі, Бірках, Радошівці Шумського району, у Теребовлі, селах Підруда, Зубів, Сущин Теребовлянського району, у Старому місті і Бокові Підгаєцького району, у Шельпаках, у Ріховці, Старому Скалаті та Скалаті Підволочиського району, у Тростянці та Горегляда Монастириського району, у Малій Карначівці Лановецького району, у Чагарях Збаразьких, Дзвенячій і Травневому Збаразького району, у Вовківцях, Заліссі і Збручанському Борщівського району, з 10 до 14 години у Збаражі, з 10 до 16 у Сапанові, Старому Почаєві та на хуторі Загадки Кременецького району, з 10
10 до 17 години у Вороб'ївці, Озерянці та на хуторі Ковтуни Зборівського району, у Плавучій Козівського району. І до 24 години електропостачання не буде у Лозовій, Острові і Петрикові Тернопільського району. І до 24 години світла не буде у Лозовій, Острові і Петрикові Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на завершення пропозитивне. За добу в Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народився один хлопчик, повідомила чергова медсестра Марія Дем'янчук. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 діток, 5 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це розповіла чергова медсестра Галина Наконечна. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.